Так, ми розкрутили коромисло. Зараз. Воно у нас тут трошки ще піджато. Так, знімає, видно, що ми знімали перший раз. Воно піджато, дивимося, дивимося на першу штангу. Так, штанга перша відповідає тут правильно. Це радує. Тут щось пробували також крабати, чи відповідають штанги тому місцю розташування, яке воно було попередній раз, тут теж нам невідомо. Ну, це радує, що принаймні хоч штанги. Хоча, ми бачимо, що я витягнув, а головку саму ніхто направляючи не чистив. Тому що от воно, зараз спробуємо нажати і спробуємо, ну та навіть відчувається, тому як штанга йде, ну от бачимо. Як провели миття, ну це швидше всього із-за того, що ніхто не знімав, не розбирав. От ми бачимо зараз, дуже добре видно якраз ці всі відкладення, це шлак. Який тут є. Так, ну і що у нас четвертим? Штовхачем. Ну так, чистили, але я думаю, та сама історія. Ну, та сама історія. Та сама історія, на жаль. Чого впав? Ключ у нас. Так, стосовно правої головки. Так, знімаємо коромисло. Знімаємо коромисло. Так, на щастя, добре. Не поміняні місцями. Знову таки попробуємо. От так само, тут правда трошки менше. Може щось пробували до якоїсь викруткою щось чистити. Ну і тут щось трошки менше, напевно. У нас є підозра, що мотор ще до того, як попав до власника, також ремонтувався. Можливо, той попередній. Так, тут. Ну, але все одно у нас он є бруд. Тому якби головка знімалась, хоча б шматою проштовхнути цей весь бруд, особливо, то дуже видно на тій голові. Що далі ми робимо? Далі ми беремо динамометричний ключ і попробуємо протягнути головки, подивитись момент їх затяжки. Спеціально взяв книжку, щоб хто нічого не казав. Книжка Footage Strug, попередня затяжка, тут сказано до 2 кг. Ну і почнемо, попробуємо. Ставимо, виставляємо на 0. 1 кг і він вже крутиться. Голова не затягнута. Я дотягую до 2 кг. Це взагалі нонсенс. Для мене шок. Як можна віддати? При тому, що повна затяжка має бути 4-5 кг. Сістись аж так головка не могла. Або вирвана шпилька, або вони не затягнуті абсолютно. Ну, зараз ми спробуємо всі протягнути. Якщо вони всі такі, то значить ніхто їх не дотягував навіть. Ну, знову таки, я вам тягну, і все. На 2 кілограмах далі пішла крутитись. Тобто це не майстри. Це одна назва. Так, можна подивитися. О, на динамометричний ключ. От він на нулю у нас. Ми знову дотягуємо. Не доходить до 2 кілограм. Десь на 1,5 кілограма я дотягую. Тут взагалі навіть кілограма нема. Ой, біда. Ой, біда. Так, тут у нас 3 кілограми є.
Ну, я так думаю, що зовнішні, швидше за все, тут не тягнули і коромисла, ну, хоча коромисла були легко відкручені, тут, може, і не дотягували головку. Тут хочу зауважити, що чомусь вилазить шайба, яка запобігає попаданню масла. Ну, точніше, не шайба, а заглушка. Вона трошки вилазить. Це може бути причиною того, що або потягнута шпилька, або вона викручена. Людина, яка робить ремонт мотора, завжди має перевірити висоту шпильки, наскільки вона виглядає. Також в книжці це все вказані ці висоти. Щоб не було такої от проблеми, оскільки якщо відсутні ці от копочки, тоді по різьбі може зганятись масло, попадати на гільзи, на циліндри, на блок і відповідно, ну, знову таки, ми тянемо тут. І у нас десь на 3 кілограмах він. Так, ще одна. Раз, два, десь 2,5 кілограма. Ну, щось таке враження, що якщо її протягувалось, то тільки зовнішні попід коромислам. А тут, вон, видно, 1 кілограм і от, півтора. Все, от він зіскочив, на 2,5 кілограмах крутиться. Я далі навіть зараз не підтягую, просто подивитися. Усі головки, усі. Я беру одним пальцем. Ну тут нема кілограма, ми бачимо, як тягнеться голова. Так, мабуть, я попід цю головку, не знімаючи кронштейна коромисла, ця проблема є тільки на ухастиках, на кронштейних ухастиках, не зроблю, тому я зараз не буду підтягувати, візьму подовжувач короткий, або знімлю кронштейн. Тут взагалі не затягнуто, ну, таке враження, от я поверну його, таке враження, ніби рукою можна його затягнути, ну, це взагалі дитяча затяжка. Ладно, ще може надія на нижні. 2 кілограма. 2 кілограма. Тут також немає ніякої затяжки, одним пальцем тягну. Десь кілограма. Ну і тут. Тут десь кілограма 2. Так що по головах ми бачимо, наскільки кваліфіковано і грамотно, якщо хтось робив, то це зробив. Поки що все. Дальше будем далее досліджувати.